Усім привіт! Черговий огляд Форекс ринку станом на 30 квітня 2024 року. Сподіваюсь, мишка не втекла, як в попередньому відео. Вже зараз на екрані ви бачите мій торговий термінал МТ4 від RoboForex. Це центовий рахунок, але реальний. Торгівля ведеться на 6 інструментах. 4 валютні пари: фунт, євро, австралієць та канадець з доларом. І 2 метали: срібло та золото. Цього разу почну з євро-долара. Ось так виглядає таймфрейм H1. Нещодавно я закрив всі угоди, які були відкриті при заході ціни в buy-зону. Ось тут я їх закрив. Чому я це зробив? Тому що на той момент фунт майже дійшов до своїх балансів. Австралієць також дійшов до балансів. Канадець був на балансах. Золото теж на той момент було поміж двома балансами, а срібло вже йшло до бай-зони, тобто було нижче, ніж баланси. Вірогідність того, що пара євро-долар, яку зараз я розглядаю, не піде до своїх балансів, була дуже великою. Отже, тепер я очікую знову поход ціни в бай-зону, але цього разу я зменшив ризики в 3 рази. Це робиться в моєму боті просто. Коефіцієнт К я збільшую на 6, тобто 6 торгових інструментів. І баланс розділиться на всі 6 торгових інструментів. Коли в мене стояло 2, то я очікував, що лише 2 пари зайдуть в свої зони і весь баланс ділився поміж 2 торгових інструментів. Зараз на ринку Форекс є невизначеність, це мене напружує, тому я зменшую ризики. Отже, коефіцієнт я збільшив, натискаю, так, автоторгівля ввімкнена, натискаю на кнопку оновлення. Зараз робот прибере всі, абсолютно всі лімітні ордери і виставить нові. Зверніть увагу, 1.71 перший, 6.85 останній. Оновлюю. Тепер 0.57, тобто в 3 рази менше стало. І 2.28. Все, в такому стані я залишу євро-долар. Якщо зайде навіть до останньої, то ризик у мене вже не буде перевищений. Весь баланс ділиться на всі 6 торгових інструментів. Яка частка задіяна на кожному торговому інструменті? Ось тут є такий параметр X2. Якщо його увімкнути, то з'являється 2 мітки. Одна ось тут чорного кольору і ось тут жовтого кольору. Та посеред ось така мітка X2. Що це означає? Це означає, що якщо я зайду обсягом 36 лотів, 36-154 лота ось від цієї мітки або від цієї, і ціна пройде від цієї мітки до цієї,
то мій баланс буде подвоєний. Отже, мені треба 36 лотів для подвоєння, а я задіяв всього-навсього 2, 3, 4, 5, 6 лотів. 6. Тобто оцей обсяг 36 лотів поділився на ось цей коефіцієнт. Звісно, і прибуток я отримаю в 6 разів менший. Але краще отримати прибуток менший, ніж втратити депозит. Далі давайте перейдемо до фунта. Фунт. Зараз на фунті саме такий момент, де можна показати, як ордери з sell-зони перестраюються в buy-зону. Я робив оновлення вранці, і ціна була вища цього балансу, тому сітка побудувалась в sell-зоні. Зараз ціна нижче балансу. Отже, я натискаю кнопку. Ні, спочатку також виставляю коефіцієнт 6. Окей. І натискаю на кнопку. Ордери прибираються, а тут виставляється один ордер, 6 лотів. Один, тому що нижня межа без урахування вартості Buy Global C вищий, ніж нижня межа з урахуванням вартості. Тому один ордер. Так я зробив. Так, далі. До речі, баланси у нас відпрацьовані ось тут. А я вийшов із фунта трішечки нижче. Далі у нас австралієць. Австралієць також відпрацював свої баланси. Це зона невизначеності. Ціна може йти в будь-якому напрямку від балансу. І вона, схоже, розвертається. Побачимо, можливо, і вверх піде, а можливо і вниз знову в buy-зону. Тут я також зменшую ризики. І оновлюю. Все, так і залишаю. Далі у нас канадець. Канадець. Із сьогоднішнім оновленням ми побачили ось таку sell-зону велику. Це теж свідчить про якісь зміни на ринку. І саме совокупність всіх цих змін, які показує індикатор, мене підштовхує понизити ризики. Так, канадець. У нас ціна нижче баланса, баланс з урахуванням вартості. Тому сітка буде будуватись в buy-зоні. Але знову ж таки нижня межа Buy Global C вища за межу Buy Global, та що з урахуванням вартості. Тому виставляється один ордер. Тут також я ставлю 6. І оновлюю індикатор. Робот-індикатор. 2 лоти. Тепер просто беру цей ордер. Ось так. І перетягую його навмання, бо завтра буде оновлення, знову коригувати прийдеться. Десь отут я його ставлю. Хай стоїть тут. Я не хочу входити в ринок в моменти, коли є невизначеність. Це ризик, це втрата депозита. Можлива втрата депозита. Далі. Срібло. Срібло красунчик.
Цей метал мені давно подобається. Дуже технічно ходить цей інструмент. Баланси у нас були відпрацьовані миттєво за один день. Ось тут ціна зайшла в селзону і одразу відпрацювала баланс. Але я не закрив. Ну, тут зрозуміло, з огляду на технічний аналіз, що можливий поход ціни в бай-зону. Дуже сильно ми відбились від сел-зони, дуже швидко баланс, тому я цей ордер досі тримаю. І схоже, що у нас буде поход ціни в бай-зону. Тут я вже зменшив коефіцієнт, уже тут стоїть 6, і ордери вже у мене із розрахунку на 6 торгових інструментів. Так, ну і далі у нас золото. Чого його всі так люблять, я не знаю. Такий самий інструмент торговий, як і всі інші. Для мене, особисто для мене так. Золото у мене невдалий вхід. Так, давайте я трішки так. Ось так. В минулому огляді я це вже показував. Ось тут був перший ордер, перше торкання. Я його на балансі не закрив, бо не було торкання ось цього балансу. Маю на увазі цього, чи цього, чи цього. Балансу з урахуванням вартості. Так його досі і не було. От. І лише сьогодні у нас зустрілись ціна і баланс. Це те, що я пишу завжди в своєму телеграм-каналі. Зустріч ціни і балансу неминуча. Або баланс підтягнуть до ціни, або ціна впаде до балансу. Як на сріблі було. Там ціна впала до балансу миттєво. Отже, золото на минулому відео у мене мишка кудись втекла. Вибачте за це. То продублюю тут. Ось тут було перше торкання. Я не закрив, це я вже казав. Ось тут було друге. Відкрився другий ордер. Теж маленький. Далі ціна пішла знову вгору. Ось тут був відкритий третій ордер. Далі наступний день четвертий маленький ордер. Далі ціна вже не виходила із сел-зони. Відкрився третій і четвертий ордери. Отже, на сьогодні ми маємо відпрацювання балансу. Ціна знаходиться нижче баланса. Тут я вже зробив оновлення, бо це золото, я йому не довіряю. Можу продублювати. Ось так натискаю. Ордери зникають. Виставляється Take Profit на всі ордери на початок buy-зони. І виставляється сітка з ордерів з урахуванням моїх налаштувань, тобто 6 торгових інструментів. Весь баланс ділиться на 6 торгових інструментів. Ну ось, мабуть, і все важливе я показав. Тому дякую за увагу і до зустрічі.